що вони приймають? Вони приймають зміну таку, що при перерахунку вказаної пенсії, відповідності до статті 63, надається право Кабінету міністрів, зауважте, Кабінету міністрів встановлювати коефіцієнт в ручному режимі для кожного пенсіонера, ветерана всіх відомств, тому що це стосується і військовослужбовців, і працівників міліції, і пожежної, ну всіх, хто носив погони і носить в дальнішому. Це значить, що, але якщо ваша пенсія на сьогоднішній день перерахунку буде більшою, чим вони вам порахують, то вам залишать цю пенсію. Це значить, що сьогодні нам треба в обов'язковому порядку не допустити підписання і щоб цей законопроект не вступив в дію 1 січня 2017 року. Тому що вони здійснюють перерахунок 1 січня, але хочу вас всіх розчарувати, вони зроблять так, можливо, десь комусь додавлять 200-300 гривень, можливо, і не додавлять. Бачите, як воно відбувається. Тому, такому законопроекту не жити, тому що так неможливо.